11-й рік триває жорстока війна в Україні. Система захисту прав людини потребує трансформації і розвитку. Так почав свою щорічну, до слова, другу доповідь Уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець. Її презентували на міжнародному форумі «Шлях гідності. Боротьба за права людини» в Ужгороді. Йшлося про стан додержання та захисту прав і свобод людини і громадянина в Україні у 2023 році. У 2023 році до мене надійшло понад 95 тисяч звернень. Кількість звернень зросла більш ніж як удвічі у порівнянні з минулим роком. Ми розвиваємо мережу регіональних представництв. Ми стаємо ближчими до людей. Багато уваги захисту прав військовослужбовців, ветеранів та членів їхніх родин. Ми беремо участь у обмінах військовополоненими. Я особисто проводжу зустрічі з родинами військовополонених. Додому з російського полону вдалося повернути 3210 героїв та героїнь. Також офіс омбудсмана повертає українських дітей з тимчасово окупованої території України і Росії. Наразі нам вдалося повернути 705 маленьких українців. Дмитро Лубінець каже, упродовж 2023 року за майже 5200 зверненнями відновлено права понад 54 тисячі особам. Запрацювала оновлена безоплатна гаряча лінія омбудсмана України, яка прийняла та опрацювала майже 53,5 тисяч звернень. Структурні підрозділи секретаріату уповноваженого здійснили більше 3 тисяч моніторингових візитів по регіонам країни. В результаті надали понад 10 тисяч рекомендацій органам державної влади. Це основний документ в Україні, який подається уповноваженим до Верховної Ради України, і він показує реальний стан додержання прав людини в Україні, то, що дійсно в нас є. Після того, як уповноважений представляє доповідь у парламенті, вона затверджується постановою і має силу нормативно-правового акта. І рекомендації, які надані в щорічній доповіді для народних депутатів України, уряду, представників органів державної влади, органів місцевого самоврядування, установ та організацій є загальнообов'язкові для виконання, що стосується сфери діяльності прав людини. Минулоріч було відкрито представництво Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини і на Закарпатті. За цей час надійшло понад 2000 звернень громадян щодо порушення їхніх прав. Найбільше звернень до нас надходить з числа осіб, внутрішньо переміщених осіб. Якщо брати цю категорію, кожне друге звернення надходить від цієї категорії осіб. Також надходять звернення від членів сімей військовополонених без вісті зниклих. Це кожне п'яте звернення припадає на цю категорію громадян, а також багато інших питань. Порушення соціальних та економічних прав на першому місці за кількістю звернень як на рівні України, так і на Закарпатті. Моніторимо абсолютно всі звернення до нас від осіб, які отримали статус ВПО щодо порушення їх прав. Неодноразово наголошую, що у нас працює гаряча лінія. Найчастіше звертаються. Почнемо з регулювання правил заселення, проживання та виселення в шелтерах, які офіційно зареєстровані на території Закарпатської області. Тобто друге питання, з яким найчастіше звертаються, це невиплати або порушення термін виплат з державного бюджету, які отримують ВПО. Питання виплат так званих гірських для тих ВПО, які зареєстровані саме в гірській місцевості на території Закарпатської області. На другому місці права дитини. Очільниця служби у справи дітей Закарпаття каже, війна оголила ті проблемні питання, на які у мирний час менше зверталося уваги. У нас дуже зросла статистика щодо дітей, які зазнали насильства, в тому числі дітей щодо сексуального насильства. Значно зросла кількість дітей, яким служби у справах дітей надали статус дітей, які постраждали внаслідок воєнних дій. До повномасштабного вторгнення це було порядку 50 дітей на всю область. Зараз у нас ми вже перевалили більше як 1000 дітей. Збільшилася кількість статусних дітей, тобто дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. Кількість цих дітей зросла більше понад 100. Це при тому, що частину дітей ми беремо на облік і частину знімаємо. У нас наразі сьогодні 2142 дитини. І в чому ми бачимо проблему? Недостатня кількість соціальних працівників у громадах. Тобто нема кому
фейс-то-фейс працювати із сім'ями, які опинилися в складних життєвих обставинах. Просто щоб не допустити, коли служба у справах дітей вже зобов'язані забирати цих дітей. На третьому місці у рейтингу порушення прав – це звернення громадян, які постраждали внаслідок агресії, а також прав ветеранів і військовослужбовців. Щодня звертаються саме ветерани, ветеранки, також до нас звертаються члени родини зниклих безвісти, військовополонених, родини загиблих. Ми ними опікуємося і допомагаємо по максимуму, чим можемо. Якщо вони до нас звертаються по проблемах, які порушують їхні права, ми надаємо їм консультацію та також скеровуємо до органу компетентного саме по тій проблематиці, якій потрібно вирішити дану проблему чи супровід людині по даній проблемі. Більше в них питання йде саме юридичного характеру. Міжнародний форум зібрав усіх дотичних до відстоювання прав і свобод людей. Це народні депутати та представники обласної влади, дипломатичних установ, а також правоохоронці, волонтери. Загалом 150 учасників. Ми всі в цьому питанні об'єднані. Мабуть, шлях до євроінтеграції, той процес, який ми зараз проходимо, він в першу чергу полягає в тому, наскільки ми цивілізовані, наскільки ми цінимо людське життя і наскільки ми дотримуємося прав і свобод людини. Хотів би відмітити про саме громади, які об'єдналися, кожна громада допомагала великим викликом зберегти стабільність і спокій в Закарпатті при тій великій кількості людей. Я думаю, що найвеликим досягненням є нас всіх, а в першу чергу ми повинні подякувати саме правоохоронцям за цю роботу, що ми проживаємо без комендантської години. В Закарпатті є багатонаціональним культурним краєм. І ворог, так скажу, спав і бачив те, що він зможе розхитати регіон на базі національної, релігійної основи. Але і цього не вийшло. Також об'єднана мудра позиція громад і правоохоронців і всіх. Це не відбулося без самих простих демократичних базових цінностей. Це коли всім людям надано право вільно пересуватися, вільно говорити, вільно працювати, отримувати освіту. 5 різнопланових тематичних панельних дискусій, конструктивний діалог та підбиття підсумків. Програма форуму насичена, кожна доповідь важлива та змістовна.